Голосний сигнал для Путіна, або іншими словами, держсекретар США Ентоні Блінкен з офіційним візитом в Україні. Справа вбивства Павла Шеремета, головного підозрюваного, випустили за ґрат та святкування Великого Дня Побєди. Це якщо трьома реченнями про попередній випуск проєкту «Говорить Великий Львів». Це постшоу, я Андрій Дідоглюк. Топ-тема дня. Блінкен з одноденним візитом у Києві. Це, до слова, друга особа США. За короткий час він встиг поспілкуватися з головами фракції у парламенті, міністром закордонних справ Дмитром Кулебою, а вже потім з президентом Зеленським. Приїзд знаковий, про це говорять і у Сполучених Штатах. Ексклюзивно в ефірі «Говорить Великий Львів» спілкувалися на цю тему з однопартійцем Байдена, членом Палати США. Візит від секретаря штату. Is an indication that the United States of America, це представлення, що Сполучених Америки і ціла країна є дуже зацікавлена і дуже журиться за життя українців в Україні. President Biden and all of us, президент Байден і всі ми, і ми дуже хочемо, щоб Україна далі була незалежна країна, it's freedom, і була вільна країна, and it's opportunity to make decisions of its own. І мати можливість робити рішення, що є добре для українців, що вони самі роблять рішення, а не люди з других країн, що роблять рішення для них. We know that Russia has had designs on the area. Ми знаємо, що Росія дивиться на мати вплив на Україну. But liberation of all people, а вільність всіх людей і демократія is a great concern of the United States. Є дуже важне питання для Сполучених Штатів Америки. The secretary's visit is an indication of that. І візит секретаря до України представляє це, що ми дуже зацікавлені в співпраці з Україною. Про зацікавленість у співпраці і цілковиту підтримку України Америкою насправді ми чуємо вже давно. Візит Блінкена не став винятком, хоча і прояв солідарності нині також дуже важливий. Насправді дуже багато про це говорили, але от чого забракло, то це реальних кроків. Це стверджують і політологи, і колишній міністр закордонних справ України Павло Клімкін. Я б дуже хотів побачити хоча б символічні речі в сфері безпеки. Ми прекрасно знаємо, що нам потрібно. Це військова допомога, це постачання зброї, це рух до безпекової угоди, це розміщення американських підрозділів чи підрозділів наших союзників на нашій території або елементів інфраструктури, ну і так далі. Ми всі цей список вже знаємо. Зараз Сполучені Штати грають з Путіним в таку гру на кшталт батага і пряника. І тут би було дуже важливо, щоб ми отримали хоча б декілька важливих символічних результатів під час цього візиту. І от те, що до цього, оскільки я хвильку чув цього етеру, було б дуже важливо, щоб ми грали в свою гру. На порядку денному візиту – боротьба з корупцією, реформи в Україні та найголовніше – військова загроза з боку Росії. І перші два пункти не менш важливі, ніж протидія Путіну. Партнерство з Америкою – це не лише брати ту чи іншу у неї допомогу. Українській владі потрібно робити і свій внесок. Про це також говорять багато. Я, власне, завжди, коли говорю про Україну, то я би хотів, щоб Україна теперішня теж взяла на себе оцю функцію назвати себе східним кордоном Європи і останнім форпостом Європи перед оцією загрозою терористичної Росії. Поки що я цього не побачив. А, власне, між рядків це те, що ви запитували. А неспроста, я принаймні так для себе окреслюю, неспроста з уст пана державного секретаря Америки ми почули порядок денний для внутрішньої політики України. Він неспроста сказав про внутрішнього ворога. І повірте, для людини такого рівня внутрішньополітичний порядок денний, коли він озвучує, це дуже нечастий випадок. І коли говорить це країна, Америка, яка виступає майже не гарантом безпеки України зараз, оцей цю фазу історичну, то, повірте, це для них дуже важливо. І тому тут, я думаю, в цьому візиті є маса кулуарного, про що ми, напевно, ніколи не дізнаємося. Але я більш ніж впевнений, що на стіл українському президенту, я не буду вгадувати, на стіл українському президенту точно
лягла якась певна доказова база стосовно співучасті в справі Коломойського. І коли говорили про деолігархізацію, то, звичайно, Америка в першу чергу має на увазі Коломойського, по якому в Америці триває дуже серйозний правосудний процес на більш ніж 5 мільярдів доларів відмивання коштів. Основна претензія, яку висловив Блінкен Зеленському – ви крадете. Про це в ефірі заявив депутат Львівської міськради від «Свободи» Любомир Мельничук. З цим важко не погодитися. Приїхав насправді високоповажний гість, людина, яка неймовірно допомагає Україні в збереженні її суверенітету. І напряму заявив, іншими словами, якщо забрати всю дипломатію, що в нас до вас головна претензія – ви крадете. У нас до вас інша головна претензія. В країні керує олігархат. І оця вся фінансова підтримка, яку ми вам даємо, вона в великій мірі осідає в кишенях олігархів. І нам це не подобається. Ви думаєте, після оцього візиту в адміністрації президента зібралися і будуть думати, як побороти олігархат? Чи будуть думати, яким чином навести дипломатичні стосунки з Америкою? Ні. Вони будуть думати, як їх надурити, як зробити вигляд, як прийняти якийсь популістичний закон, щоб сподобатись хоч частково Америці, потім просити транш від відповідних міжнародних організацій. І далі робити все, щоб продовжити оцей такий необхідний для них діалог. Втім, боротьба з олігархатом може призвести нас до диктатури. Це чергова одна теза ефіру, яка варта уваги. Що таке олігархат? Це вплив на політику. Ми чітко розуміємо, що практично кожна фінансово-промислова група представлена у Верховній Раді. Вона була раніше представлена, вона є представлена сьогодні і вона буде представлена в майбутньому скликанні Верховної Ради України. Давайте не годувати себе казками, що цього не буде. Другий момент. Олігархи тримають потужне медіа. От забери в них зараз медіа, і тут я очевидно припускаю, що у нас почнеться ще одна боротьба, тому що ми можемо дійсно скотитися до диктатури. Тому в моєму класичному розумінні перший крок з боротьбою з олігархатом – це має бути ухвалений закон про декларування лобізму. Це коли йде фракція, політична партія тощо, яка повинна декларувати, з ким вона співпрацює і чиї інтереси в тому числі вона буде лобіювати. Це один буде з кроків, коли ми дійсно зможемо речі назвати своїми іменами і перейти в плюс-мінус якусь цивілізовану модель співпраці бізнесу і влади. І так, олігархат – це ще один ворог України, який треба побороти. Та ніхто не має сміливості почати з ним війну. Втім, не олігархами єдиними. Є ще в Україні верства населення, яка потребує уваги. Це судді. З ними, як ніхто інший, стикнувся головний підозрюваний у вбивстві Павла Шеремета Андрій Антоненко. Для тих, хто не знає, він пробув у СІЗО понад 500 днів і лише нещодавно його відпустили під домашній арешт. Це все, що відбулося, це, я вам так скажу в двох словах, це просто страшно. Тому що просто облити брудом людей, тим більш відомих, з кристальними репутаціями, людей поважних в багатьох сферах цього життя, ну це просто неприпустимо. І якщо б, я дуже вдячний взагалі кожній людині, хто нас підтримував, хто не повівся на цей весь бред від керівництва МВС, я дуже вдячний від, ну, просто кожного. Я хочу просто кожного особисто обійняти і багатьох людей, сидячих тут, і цих, хто приходив. Тому що якщо б суспільство пропустило цей момент, якщо б реально проковтнуло оцю всю історію, тоді б ця держава влаштувала б кожному 37-й рік. Просто до кожного в такому сенсі змогли б вломитись в помешкання, щось придивити і просто так із-за чиїхось персональних амбіцій закрити заграти. І ось цим звинуваченням Андрія Антоненка влада хоче залякати суспільство. Про це заявив Володимир В'ятрович. Справа, очевидно, цілеспрямовано була. Об'єктами цієї справи були обрані якраз волонтери і добровольці для дискредитації цього волонтерсько-добровольчого руху. Чому це потрібно було Зеленському? Тому що це потужна сила, організована, авторитетна сила в суспільстві, опозиційна до нього. Це перше. Друге, він вважав, що він припинить війну. Він домовиться з Путіним,
І ці люди будуть йому заважати в подальшому. Очевидно ж, дискредитуючи цих людей в образі того ж Андрія і інших, він таким чином усував їх з якусь громадсько-політичну впливову силу в українському політикумі. Ситуація міняється. Ситуація зараз приходить до того, що цілком ймовірна війна з Російською Федерацією. І починає раптом мінятися президент, який знову починає намагатися говорити про мобілізацію українського суспільства, про те, що нам треба всім єднатися, тому що можлива російська агресія. Я думаю, що можливо і з цим пов'язані ті кроки, які зараз сталися, що Андрій врешті опинився на волі. І Антоненка для статусу підозрюваного у цій справі, схоже, вибрали не випадково. Не в статуса вся справа, в статусі. Доброволець, військовий лікар, елітний військовий. Це є три носії ідентичності, які становлять для цієї влади найбільшу небезпеку і становили тоді. І тому це дійсно хтось проставляв галочки напроти не прізвищ, а статусів, по кому треба вдарити показово, а щоб так вже точно всі просто офігіли, так ще їм треба приписати велич арійської раси. І ці люди, хто це зробив, чесно кажучи, це в пеклі не буде місця для таких людей. Тому що, по великому рахунку, прошу зауважити, ці історії не завершені. Вони всі досі просто лише під домашнім арештом. Ніхто не відкликав звинувачення, хоча минулий генпрокурор, навіть в моєму інтерв'ю я з ним про це говорив, він каже, то є туфтові справи. Все. І тут ми плавно перейшли до теми 9 травня. Я просто нагадаю, що вже 6 років Україна з цілим світом відзначає День пам'яті і примирення 8 травня. День Побєди святкують кілька пострадянських країн, в тому числі і Росія. Але вона не агресор. Доволі гучну заяву вже не вперше озвучив представник ОПЗЖ Андрій Лесик. Як ви вже здогадалися, отримав вичерпну відповідь. Для мене російський народ – це є братній народ. І Росія для мене не є агресор. Це люди, які ми маємо спілкуватися. Це ваш автопробіг в Ростові. Я думаю, вам туди, напевно. Вас там з обіймами приймуть, вашими червоними прапорами. Червоні, дивіться, там же ж не заборонена символіка, нічого. Червоний прапор – це символ перемоги. Перемоги. Там, дивіться, ми ж для чого ці всі закони робили? Для того, щоб людей штучно стравлювати, щоб ми не спілкувалися. Ми сильні, коли ми разом. Є якісь там такі, знаєте, моменти, особливості тої чи іншої місцевості. Але це мають вирішувати на містах. Те, що ви представляєте як особливості вашої місцевості, те, що ви представляєте як особливості Харкова, не є жодним особливостями Харкова, є просто Росією. Це Росія, це не особливості Харкова. Давайте не називати це особливостями Харкова. Харків є український, Харків – столиця розстріляного відродження. Харків має дуже багато в української культури. Те, що ви пропагуєте в Харкові, це лише російська культура, це лише російська інформація. Та й взагалі свята 9 травня на європейському континенті не існує. Уже давно все проговорено, уже давно все зрозуміло. Не існує 9 травня на європейському континенті. 9 травня на європейському континенті є першим днем миру після жахливої катастрофи 20-го століття, яким була Друга світова війна. Існує 8 травня, Міжнародний день пам'яті жертв оцієї самої жахливої Другої світової війни. І в цьому аспекті Європа і весь цивілізований світ давно вже все вирішив. Існує знак дорівнює між нацизмом і більшовизмом. На рівні Парламентської асамблеї Ради Європи, на рівні різних декларацій від Праської 8-го року до національних рішень всередині країни, в більшості країн світу, існує засудження комуністичного і більшовицького режиму на рівні з гітлерівським. І вже давно всі народи світу давно вже дали відповідь, що Сталін дорівнює Гітлер, два однаково негативні, жахливі чорти в історії людства. Під кінець пропоную пригадати, як говорить Великий Львів, бюст Леніна розбивав. Достатньо лише одного удару молотком. А зараз ми символічно, аби не поранити наших глядачів, спробуємо розламати череп цьому коту українського народу. Всі живі з одного удару. Остап Дроздов, ми доб'ємо
Ми оцей безголовий Ленін буде стояти у нашому ефірі до завершення програми. Скажіть, Віталію, а що ви відчули, коли ви рознесли голову тому лисому? Це натхнення. Пі. Це було натхнення. Натхнення. Пережили катар. Знаєте, чому ми ж думаєте, де ми його знайшли? Ми його знайшли у Львові. Є колекціонери, які їх продають за гроші. Ну, скільки? Зробили добру справу. Він, ну, гривень... 400 гривень. Так. Боже, я слухати, але такий гарний психологічний релакс. Пішов, розбив, вже ти полегшав. А я, знаєте, що я запитав? Тому що я згадав, як я в 90-му році теж, бувши шпіндюком 11 років мав, я брав участь у поваленні Леніна в тому райцентрі, в якому я тоді мешкав. То одна з найщасливіших взагалі подій була для нашої родини, тому що це родина репресованих, як ви розумієте. І я стояв в перших рядах, і я пам'ятаю той звук, коли почало то все тріщати, оці всі шви. І він як бабахнувся. І що я побачив? Відпав всередині що порожнеча, а звідти повипадали якісь дошки, там якісь комбінезони, смердячі, гнилі, знаєте, що там робочі полишали. І тоді я зрозумів, що вся та комуністична ідеологія. Таке саме фуфло і таке саме сміття, як то, що з голови того Леніна випало в той день. На цій прекрасній ноті будемо завершувати. Дякую, що з нами. Традиційно коментуйте, лайкайте і поширюйте нас у соціальних мережах. Ми ж зустрінемося рівно через тиждень. На все добре.